Директор 93-ї школи Михайло Шелях задоволений результатом співпраці свого колективу з містом і депутатами. Поки учні відпочивали, будівлю навчального закладу вінчав оновлений дах, а класи всміхнулися новими енергозберігаючими вікнами. Школа була перевірена енергоаудитом, були зроблені смети і виділені кошти Константином Юрійовичем Павловим для того, щоб поступово, не тільки нам, а кожній школі, порядки черги денної підходить заміна вікон. Помітно у школі покращилося провітрювання та освітлення. На ще з новими вікнами учням буде тепліше, розповідає директор. До того планують ремонти систем опалення та їдальні. Хоча школа старого типу, та з кожним роком вона стає комфортнішою для понад 600 її учнів. Наше непросте время, і учителям дуже важливо чувствовать і видеть, і знати, що город делает все возможное для того, щоб підтримати наше школьне образование. Это касается и ремонтов, и приобретения нового оборудования, компьютерной техники. И, конечно же, очень немаловажно это сохранение в максимальном объеме надбавки учителям. И главное, очень хочется, чтобы все это переросло в максимальные успехи наших молодых криворожан, потому что все это в итоге делается для них. Директор школи задоволений такою увагою до потреб закладу. Каже, нардеп знає усі проблеми матеріально-технічного стану шкіл Покровського району і кошти депутатської субвенції розподілив на допомогу тим, які найбільше її потребують. Тетяна Васильєва, Анна Паукова, Микита Замковий. Цей день.